Привіт! Мене звати Аліна, я вас вітаю на своєму другому відео про подорожі. І зараз ми на грецькому острові Родос. Скажіть, хто не мріяв побачити одне з 7 чудес світу і поєднати це з відпочинком? Цього разу ми відвідуємо острів Губоксімі, де й досі піднімають скарби з самого дна моря. І прогуляємося містом із кольоровими будиночками, яке виглядає як жива листівка. Поплаваємо в прозорих лагунах та печерах, завітаємо на вулицю виноробень і в одній з них дізнаємось, як виробляють вино із унікального сорту винограду, що росте тільки тут. І влаштуємо велику дегустацію вин всього за 6 євро. Зазирнемо вглиб острова, де скуштуємо оливкову олію, яку роблять спеціально для Родосу, і побачимо акрополь білого міста Ліндос, місця, яке зберігає легенди ще з античних часів. А ще пройдемося вулицею Рицарів у середньовічному місті Родос. Звичайно, побачимо місце, заради якого сюди приїжджають мільйони, і спробуємо уявити одне з 7 чудес світу. Та обов'язково на нас чекає гастротур справжньої родоської кухні, настільки захопливий, що він просто зітре всі шаблонні описи їжі та пам'ять. Дуже добре, дуже гарна страва, дуже добре. Ой, дуже смачно. Дуже смачно. 2,5 години літаком, і ми вже на острові Родос. Ми обрали готовий тур, так як це зараз виходить бюджетніше, тому що зараз кінцівка сезону. Саме на 5 днів нам все вийшло 1200 євро. У вартість уже входило все необхідне: переліт з Варшави до Родоса, трансфер до готелю та назад, а також супровід резидента. І це реально зручно, особливо якщо ви летите вперше чи, наприклад, відправляєте батьків. Резидент завжди на місці, допоможе, відповість на питання та організує екскурсію. Зараз поглянемо, як виглядає наш номер. Типу студія. Відразу є шафа, телефончик, телевізор, такі ліжка, є кондиціонер, що найважливіше тут. Обов'язково є балкон, дозволі просторий. Файно, вид на гору навіть якусь. Тут якісь сосенки. Ванна кімната. По чистоті, ну так, по-турецьку-грецьку, я би сказала. Візуально все чистенько. Як на таку базу відпочинку, щоб впасти, лишити речі, помитися і йти собі на пляж, я думаю, хороший варіант. Щоб не розтягувати вступ і не лити воду, розповім коротко про місто, в якому ми зупинилися. Фаліракі. Чудовий вибір, море зовсім поруч. Від нашого номера пляж був усього за 5 хвилин пішки. Ось ми і біля моря. Ми вже втретє зупиняємось саме тут. І це дійсно ідеальне місце, якщо ви любите широкий піщаний пляж і спокійне море. А ще Фаліракі має величезний плюс. Звідси всюди ідеально близько. Тут легко знайти всі необхідні екскурсії по острову, а завдяки автобусним сполученням можна без проблем дістатися до столиці Родосу і до інших цікавих місць. Пляж – головна гордість Фаліракі. 5-кілометровий піщаний берег, який вважається одним із найкращих на Родосі. Тут є як тихі зони для сімей, так і ділянки із водними розвагами – від парасейлінгу до дайвінгу. Щодо нічного життя, увечері Фаліракі оживає. Десятки барів, клубів і таверн створюють справжню атмосферу свята. Це місто вміє бути різним, спокійним удень і яскравим вночі. Наша перша екскурсія, яку ми обрали, починається з Порто Фаліракі, одному з найтуристичніших курортів цього острова. Тут, серед яхт і катерів, ми розпочинаємо нашу 3-годинну поїздку по узбережжі. Екскурсія, яку ми обрали, коштує 45 євро за людину. І за цю ціну ви отримуєте 3 години поїздки, в якій буде 3 зупинки по 30 хвилин на плавання, до того включені різні алкогольні напої без ліміту і також снеки.
Перша наша зупинка – це бухта Ентоні Квіна. Тут прозоренька вода, красиві скелі, неймовірні пляжі. Це одне з найпопулярніших місць на Родосі. Вона отримала назву на честь голлівудського актора, який знімався під час фільму «The Guns of Navarone». На купання ми зупинилися тут на цілих 30 хвилин. Човен став просто посеред бірюзової води, і вже з борту можна було брати маски, які входять у вартість екскурсії, та пірнати, стрибати чи снорклити. Вода настільки прозора, що видно кожен камінчик. А якщо хочете відпочити спокійніше, можна доплисти до самого пляжу бухти. Там є лежаки, які можна орендувати, або невеличке кафе для охолоджуючого напою. До речі, Ентоні Квіна легко відвідати не тільки з морської екскурсії. З Фаліраки сюди йде прямий автобус, тож можна приїхати і провести тут цілий день. Їдемо далі! На палубі можна випити теж такі алкогольні або безалкогольні коктейлі. It's very nice for snorkeling because it's a diving area. Наступна наша зупинка – це затишна бухта Ладіко. Це лагуна з кришталево чистою водою та зеленими пагорбами, а також дуже популярне місце для снорклінгу. Тут ми знову мали 30 хвилин на плавання. Вода настільки чиста, що можна роздивитися рибок. Глибина видимості сягає аж 25 метрів, і це справжня насолода як для дайверів, так і для початківців у снорклінгу. Прекрасне місце! Можете взяти відразу масочки, трубочки і можете ниряти до скочу. І остання наша зупинка – це скелі Афанду. Мальовничі скельні утворення, в які можна запливсти. Маємо одну глибшу скелю і також одну малесеньку. Глибина води тут приблизно 15-20 метрів, але вона настільки прозоренька, що здається, наче ти бачиш дно, і воно прямо під тобою. Заплили в таку печеру, видно там трошечки світла. Тут такі над тобою скелі, водичка дуже теплесенька. Місце обов'язково треба відвідати. Усього 3 години, а стільки вражень – море, печери, бухти і відчуття повної свободи. А, і ще на човні є туалет та душ, де ви можете помитись від соленої води. Після всіх цих бухт і стрибків в воду ми повернулись на пляж у Фаліракі. І, звісно, перше, що зробили – пішли поїсти, бо який відпочинок без цього. Піта-гирос – це візитівка грецького стрітфуду. Це страва з м'ясом, яке робиться на вертикальному грилі. Вона йде з картоплею фрі, м'ясо може бути курятина, свинина або якийсь мікс. До того додається соус, зазвичай це цики, або можете собі замінити на майонез, або який там інший любите. Є помідор, є свіжа цибуля. Це швидка, ситна та свіжа страва, яка чимось схожа на шаурму, але завернута в такій от м'ягесенькій піті. І вона не завернута до кінця, а така трішки привідкрита виходить. Пробуємо. Піта дуже м'ягесенька, м'яско гарно згрильоване, але не сухеньке. А завдяки соусу цуцики вона дуже освіжаюча. Якщо ви не пробували піту гирос, то ви не були в Греції. Ціна такої піти 6 євро, але це прямо біля моря. Зазвичай в закладах вона починається від 3,50 до 6, в залежності від розміру. А перед тим, як розповісти про транспорт і пересування островом, хочу показати вам одну річ, яку ви точно бачили вже не раз. Це символ синього ока. У Греції його називають маті, а в сусідніх країнах – назар. Це не просто сувенір, а оберіг від лихого ока, заздрісного чи недоброго погляду. Чому він синій? У Середземномор'ї вірили, що саме блакитні очі можуть зурочити, тож амулет робили синім, аби він не відбивав негатив. Його історія сягає античності, але сучасний вигляд зі скла прийшов із Туреччини та Близького Сходу. Звідти він потрапив у Грецію і сьогодні зустріне вас на кожному кроці. Тож, купуючи синє око на Родосі, ви берете із собою не просто сувенір, а талісман із давньою традицією. От цікаво, ви вірите в такі обереги? Чи маєте, може, свої амулети, які завжди берете з собою? Напишіть в коментарях.
Покажу вам, як самому дістатися до Ліндос. Ви можете поїхати з автобусної зупинки, з Фаліракі або з Родосу. Знайти розклад досить неважко, є багато зупинок, а білетик коштує 4,50. Реалії такі, що на автобус треба часто довго чекати, тому наші плани змінились. Отже, на автобус нам не вдалося потрапити, але ми знайшли хорошу заміну. І це не цей трактор ж позаду мене, не це авто, але дуже гарна штука – квадроцикл. Ви вже, певно, його раніше бачили, так як раніше в наших випусках ми вже використовували. Це дуже популярний вид транспорту на островах Греції. Дуже комфортно для пересування, особливо на невеличких островах. І ми його саме обрали для Родоса. Ціна такого квадроцикла виносить 64 євро за день. До того ми оплатили 500 євро депозиту, який нам повернеться, якщо з ним все буде в порядку. Раніше на Закинтусі ми не платили депозиту, але тут такі правила. Задля безпеки теж в компанії. Їдучи до Ліндос, ми завітали відразу на оливкову ферму. Вона була при дорозі, називається Old Olive Factory Anastopoulos Estate. Якось так. При вході відразу багато кактусів. Можна подивитися, як плоди кактуса ростуть. Які гарні. Їм ще, певно, скоро, якісь місяці, вони вже будуть дозрівші. Ми як їздили на Тенерифу, то там просто повно кактусів. Це так, як тут оливкових ферм, там тільки все в кактусах. Було дуже гарно. І різного виду, різного розміру. Були прям такі, як дерево величезні. Hello. Отже, усе від однієї сім'ї. Це єдині маленькі пляшки, які ми маємо. Нефільтрована оливкова олія. Я завжди казала, що вона для літніх людей у селах, адже вони виросли на ній. Колись була тільки ця оливкова олія і нічого іншого. У вашій країні такої не знайдеш. Тож це справжній сувенір. Це оливкова олія з молодих оливок, які збирають у листопаді ще зелених і дрібних. Вона призначена тільки для холодного використання, її не можна підігрівати. Через 3 місяці оливки чорніють, і тоді отримуємо ось таку олію універсальну. Це вже міцніша олива, якщо хочете більш виразного смаку. А ця олія не для страв, а для здоров'я. Лише одна маленька ложка щоранку перед сніданком. У ній є поліфеноли? З цим пов'язана велика історія, адже дуже важко отримати таку якість олії. А цю велику історію про олію з поліфенолами ми розповідали, будучи на Закинтусі, в одній з найкращих оливкових ферм у світі. Також ми спробували олію з розмарином, часником, перцем чилі, трюфелем та нефільтровану оливкову олію, гірський чай та оливки. Мені оливкова олія все одно вся смакує, знаєш, смачно, просто свіжа оливкова олія. Видно, що вона не фільтрована. Це гірський чай. Грецькою він називається сидеритіс. Він росте тут, і ви також можете відчути його аромат. Достатньо покласти одну гілочку в чашку з гарячою водою, і у вас вже є чай. Або зробити його холодним, і вийде освіжаючий напій. Ось оливки каламата. Важливо знати, каламати насправді не чорні. Якщо ви купуєте їх абсолютно чорними, це трохи ризиковано, бо вони можуть бути пофарбовані, якщо колір темніший за природний. А тут більш світла, натуральна версія. Ось ще один різновид оливок, яких ви не знайдете у своїх країнах, там їх просто не продають. В'ялені на сонці оливки. Їх залишають на дахах будинків приблизно на місяць. Вони повністю висихають, зверху додають трохи солі і виходять дуже ніжні, м'які оливки. У вас є тільки продукти з Родосу чи ще звідкись? Ні, з Родосу ми нічого не маємо. Це дуже важливо підкреслити. У нас усе продукти саме з цього села. Тут є магазинчик, де можна придбати всю продукцію, яку нам щойно показували. Оливки різних сортів, на різний спосіб замариновані. Тут є сушений інжир з медом. А тут є бджоли. Тут є бджоли. Такі вулик невеличкі. Прошу не чіпати. Обережно. Тут відразу можна побачити різний різновид оливкових олій. Різні ціні. Ось тут за 8 євро малесенька баночка. Тут така більша 24, це 750 мл. Для салату пише 16 євро.
Ну, ціна така трошечки вища, ніж зазвичай. До речі, ціна оливок доволі дешева, порівняно навіть до туристичного містечка. Оці щілі 4,60, тут така малесенька пачечка 2,60. Це сушені 5,50. А ось такі каламати за 4,80. В принципі, це краще, ніж просто в магазині оливки, походження якого ви не знаєте. А тут ви знаєте, що це саме з цього селища зроблені, ними висушені. Дуже гарний подарунок, я вважаю, для друзів, близьких привезти таку пачечку оливок. Ці, який він темненький. І після оливкової ферми ми поїхали до нашої цільової точки міста Ліндос. Ліндос – це найромантичніше місто на всьому Родосі. Воно знаходиться на східному узбережжі острова. І тут знаходиться найвизначніша його пам'ятка Акрополь. Це досить туристичне містечко, але покажемо його трішки з іншої сторони. Якщо трішечки звернути з загального туристичного маршруту, ви знайдете ось такі вузенькі вулочки з гарними, красивими видами на Акрополь та подалі від туристів. В самому Ліндосі заборонений рух автомобілів. Можна пересуватися пішки або на віслюках. Вузькі вулички, білі будиночки з контрастними дверима та віконцями, які відразу закохують в себе. Що цікаво, багато фасадів прикрашено традиційною мозаїчною підлогою, яка називається хохлакі. Ця техніка прийшла на Родос за часів венеційців та османів та стала справжньою місцевою особливістю. Навіть двері, рамка, арка викладена цією мозаїкою. Акрополь. Акрополь Ліндоса поєднує кілька епох: античний храм Афіни Ліндії, середньовічну фортецю лицарів і залишки візантійських споруд. Уявіть, понад 2000 років тому сюди приходили паломники, аби просити у Афіни мудрості та захисту. Але головне – це панорама. З вершини видно головний пляж Ліндоса. А прямо біля підніжжя Акрополя знаходиться античний театр Ліндоса, який вміщував 1800 глядачів. Найцікавішу частину із сидінь вирізали прямо в камені. Якщо маєте бажання, то варто відвідати і побачити Акрополь із середини. Білетики доступні онлайн або купити в касі відразу під Акрополем. Ще чому вигідно добратися до Ліндоса на квадроциклі, тому що ціна на таксі немаленька. З Фаліракі коштує 53 євро, з самого Родоса коштує 67. Ну, такого. До речі, паркомісце коштує 7 євро. Після Ліндоса ми вирушили зовсім на інший бік острова, минаючи мальовничі гори і зелені схили. Щиро кажучи, залишатися тільки в туристичному місті замало. Справжня краса Родосу відкривається саме тоді, коли в'їжджаєш у глиб острова. І саме там ми дісталися до місця, яке вважається виноробним серцем острова. Найбільше виноробень на Родосі знаходиться в селищі Ембонас, у гірській частині острова на схилах гори Атавірос. Чому саме тут зосереджено найбільше виноробень Родосу? Висота та прохолодніший клімат створюють ідеальні умови для винограду. У Ембонасі можна знайти як великі виноробні, так і сімейні маленькі господарства, де вино роблять традиційними методами, зберігаючи секрети поколіннями. Саме тому Ембонас називають виноробним серцем Родосу. Тут росте унікальний сорт винограду Атірі, з якого роблять білі родоські вина, про які ми дізнаємось далі у відео. І так ми потрапили на місцеву виноробню Коунакі.
Це невелика сімейна виноробня, вже кілька поколінь. Вона працює з 1928 року. Майже 100 років історії. Як виноробня ми маємо 50 акрів виноградників. А коли потрібно більше винограду, ми купуємо його у місцевих виробників тут, у селі. Виноградники розташовані навколо села. 1 гектар в одному місці, інший гектар в іншому. У нас немає величезних рівних виноградників, як у деяких країнах. Більшість виноградників і найкращі з них знаходяться на цій горі, а Тавірос – прямо за будинком. Бачите праворуч ті світло-зелені ділянки? Це регіон, який називається Харатакі. Там висота 600 метрів, температура нижча, тому виноград дозріває повільніше і набирає максимум ароматів. Там росте наш місцевий виноград – Атірі. Це білий виноград. О, я читала про нього. Тільки тут, з Родосу. Так, він є тільки в цьому селі. Це єдиний сорт винограду, що росте лише тут. Це дикий виноград. Ще одна важлива особливість для цього вина – протягом кількох годин наші виноградники не мають прямого контакту із сонячним промінням. А для дикого винограду це дуже добре, адже ми якраз прагнемо уникати прямого сонця. Тому з 9 до 12 ми можемо спокійно працювати. Крім того, ця гора має вапняковий ґрунт, і саме він надає вину багато мінералів. Тут температура дуже висока – близько 30-40 градусів. Тому перше, що ми робимо, коли виноград потрапляє у виноробню – кладемо його у холодильник. У нас різні процеси для білого та червоного винограду. Для білого винограду після відділення кісточок ми робимо це за допомогою спеціальної сучасної машини. Потім ми переганяємо масу, видаляємо зелену частину і вже після цього виноград відправляється у прес. Ми не даємо процесу пресування початися відразу. Додаємо сухий лід. Це робиться для того, щоб виноград не окислювався. Ми хочемо вивільнити СО2, і тоді запускається процес, який називається Cold Short Process. Завдяки йому виноград починає обмінювати аромати між шкіркою та м'якоттю. Це триває 3-4 години. Це кімната ферментації з 12 резервуарами – 10 на 3000 літрів та 2 на 2000 літрів. Ферментація білого вина триває 15-45 днів при температурі 12-14 градусів Цельсія. Більшість білих вин витримуємо у сталі, частину – у бочках. Червоний виноград ферментує разом із шкіркою, що надає колір. Процес займає близько 2 тижнів. Щоб уникнути окислення, застосовуємо азот, а кожні 8 годин перемішуємо масу. Потім сік відокремлюємо в пресі і завершуємо бродіння. Свіжі вина залишаються у сталі, а насиченіші йдуть у дубові бочки. Наш винороб здебільшого використовує французькі дубові бочки по 225 літрів. Часто беремо вже використані, вони зберігають природний аромат винограду. У бочках вино дозріває від півроку до 3 років. І щомісяця винороб доливає вино, щоб уникнути окислення. Найдовше у дубі витримували вино Алафандіс 2016 року. Його назва означає «димар», адже воно має виразний аромат тютюну. Щороку ми виробляємо близько 50 тисяч пляшок, які продаємо лише тут. Частину вин зберігаємо для спостереження за розвитком смаку. Щороку відкриваємо по одній пляшці. А після короткої екскурсії ми можемо приступити до дегустації вин. Можете обрати кілька різних опцій. За 6 євро ви отримуєте дегустацію 7-8 їхніх вин по 37,5 мл кожне. Є опція теж за 12 за людину, є опція за 15 за людину, там ще буде більше вин, є також опція за 20. Ви можете собі теж замовити сомельєра за 2,50 євро за одну людину і також додати якісь снеки. Це можуть бути сир або сири з м'ясом. Отож, що ми обрали? Ми спочатку обрали тур по виноробні за 5 євро за людину, тобто за двох це вже виходить 10. Обрали дегустацію кількох вин 6 євро за людину і обрали ще міні-тарілочку з сирами. Варто приїхати сюди не тільки із-за ціни, оскільки ціна 6 євро за людину, але також подивіться на цю величезну кількість вин, різновидів, смаків. Дуже смачно.
Дуже рекомендую. Якщо хочете привезти дуже гарний сувенір і собі теж пам'ятку з Родоса, варто. А після дегустації вина ми приїхали в таверну Парага, яку нам рекомендував хлопець, в якому ми знімали квадроцикла. На початок нам відразу принесли асорті різного хлібчика. Тут такий хлібець, я не знаю, як він називається, але він свіжесенький, гаряченький. Навіть не могла його розірвати, наскільки він гарячий був. Тут така крута. Такі гріночки з пастою з оливок. А тут у нас цацики. Виглядає прекрасно. Хлібчик свіжесенький, видно, що все робили самі. Ми попали в заклад, який дійсно готує по-домашньому. Також ми замовили Rodian Meatballs. Це такі кульки із м'яса з теж соусом. Коштували вони 6,30 євро. Тут в нас кульки із цукіні. Так виглядають всередині. Дивіться, які соковиті. Ціна їх 6,50, а ціна цацики 4,70 євро. Спробуємо цукіні. Ніжнесенькі. Дуже ніжні, легко солодкуваті. Соус освіжає. Дуже гарна страва на початок. І тепер спробуємо м'ясні кульки. Теж з таким самим соусом, як до цукіні. Ой, які рожевенькі. Як домашні фрикадельки. Такі смажені. Принесли нам головну страву, називається Goat Stifado. Це таке рагу з козлятини з нутом і квасолею. Це традиційна, така типово сільська, саме родоська страва, яку дуже часто готують вдома або на різні свята. Страва виглядає свіжесенько, видно, що це домашня картопля фрі. Ой, боже, наче бабушка робила. Шикарно. Дуже добре. Поки що найсмачніший ресторан, де ми були тут. Зараз спробуємо м'ясо. Козлятину пробую в перший раз. Пахне добре. Ніжненько. М'яско само розпадається. Гарно доправлено. Не знаю, в чому тушковано, але смак. Страва варта, щоб її спробувати. Тим більше в закладі. Доволі нормальні ціни, не такі як в туристичних місцях. І видно, що їжу роблять самі, по-домашньому, так як в себе вдома. Ціна такої страви 16 євро. А ціна вечері вийшла загалом на двох 46 євро. Всім дуже і дуже рекомендую це місце. Як дістатися до столиці острова міста Родос? Доволі просто, взявши автобус із Фаліракі до Родос за 2,50. Ой, гарно. А зараз ми у столиці місті Родос. Коли ми чуємо назву Родос, ми одразу згадуємо про одне із 7 чудес світу. Колос Родоський – гігантська бронзова статуя бога сонця Геліоса. Його висота сягала близько 32 метрів, і це була одна з найбільших статуй античності. Встановили її на честь перемоги жителів Родоса у 3 столітті до нашої ери. Проте не все так однозначно. Одні вчені вважають, що колос справді існував, інші припускають, що це могла бути лише легенда, перебільшена у стародавніх описах. А образ статуї, що нібито стояла з розставленими ногами над гаванню, швидше за все, красива міфічна картинка. Сьогодні на тому місці, де міг стояти колос у гавані Мандракі, височіють 2 статуї – оленя та лані. Це символи Родоса. Вони нагадують, що історія іноді переплітає факти і легенди, залишаючи нам згадки минулого.
Будучи на Родосі, обов'язково відвідайте його прекрасне старе місто. Вулички старого міста наповнені вузькими кам'яними провулками, атмосферними двориками і стародавніми стінами. Старе місто Родоса – це справжня подорож у часі. Прогулюючись цими вулицями, ви ніби мандруєте крізь епохи, від часів лицарів-госпітальєрів до сучасності. І найкраще, що в цьому лабіринті завжди можна відкрити щось нове – затишну кав'ярню, сувенірну крамничку чи тихий дворик, який стане вашим особистим відкриттям Родоса. Вулички старого міста унікальні, вони включені в список світової спадщини ЮНЕСКО. Прогулюючись вуличками Родоса, важко не помітити десятки крамничок із виробами зі шкіри. Це ще одна візитівка острова. А які сандалі вважаються найбільш традиційними й автентичними, які носили на Родосі? Ось такі можна назвати традиційними. Я маю на увазі, їх носили багато поколінь. Ось легкі, прості, чорні, коричневі. І протягом багатьох років їх носили. Це класична модель. А ви робите це все самі? Так, усе робимо самі, але не все тут замало місця. Скільки часу ви цим займаєтесь? Займаюся цим ремеслом усе своє життя. І продаєте лише тут? Так, А скільки часу потрібно, щоб зробити одну пару? взимку десь один виріб на день. Вулиця Рицарів у Родосі – одна з найкраще збережених середньовічних вулиць у всій Європі. Прогулюючись тут, ви немов переноситесь у 15 століття, коли місто було столицею лицарів-госпітальєрів. Саме цією вулицю колись проходили лицарі різних мовних орденів. Вздовж вулиці збереглися кам'яні будівлі, так звані інни, де мешкали лицарі різних країн Європи. Їхні фасади прикрашені гербами і символами, а сама архітектура вражає строгістю та величчю. Вулиця Лицарів веде до грандіозного палацу Великого Маїстра – серця лицарського міста. Тут ухвалювали важливі рішення, планували битви і захищали Родос від ворогів. Сьогодні ця вулиця мовчазна і сповнена загадок, але прогулюючись нею, можна відчути дух середньовіччя. Під час прогулянки старим містом обов'язково зробіть паузу. Зайдіть у затишну кав'ярню або завітайте до місцевої дистилярні. Тут можна спробувати різноманітні лікери і наливки, від класичних фруктових до унікальних трав'яних, які роблять тільки на Родосі. Така зупинка додає прогулянці особливого колориту. Дякую. Це все легко, добре. І не засолодка. Так. Смачна. Це з гранатом. А що це? Це смак мастики, хіос. Це дерево? Так, це дерево. Робиться зі смоли мастикового дерева. Оцей був дуже смачний лікер, мастіка, це воно з такого дерева робиться. Тільки подивіться на цей магазин, він знаходиться прямо на човні. Тут дуже багато мушель. Дивись, яка гарна. Це теж натуральна губка. І такі тут виробляють на острові Симі. А перед тим, як вирушити на острів Губок Сімі, потрібно підкріпитися грецькою кухнею, бо без неї далеко не попливеш. А зараз завітали ми до ресторану Опа-Опа, недалеко набережної Фаліракі, на традиційну грецьку кухню. Вам буде дуже легко знайти цей ресторан, оскільки тут є гриль, запах якого розноситься просто повністю по цілому місту.
Перша страва, яку замовили, називається мусака. Це грецька запіканка з шарів обсмажених баклажанів, картоплі, м'ясного фаршу і ніжного соусу бешамель. Має насичений смак, схожий на лазанью, але з характерним середземноморським акцентом. Це одна з найвідоміших і найситніших грецьких страв. Ще гаряченька. Видно тут добре шари, гарно запечений сир. Дуже ніжно. Виразний смак баклажану. Дуже добра страва. Коли ви замовляєте повноцінну страву, ви отримуєте ось такий гарнір, повністю скомпонований з грецького салату, соус цацики з перчиком, рис, картопля фрі і ще 2 шматочки піта. Наступна традиційна грецька страва, яку дуже часто готують греки на сімейні обіди, називається стіфадо. Так виглядає. Це таке а-ля рагу з яловичини, тушковане в вині з великою кількістю цибульки, картоплею, морквою. Ось, подивіться, які шматочки м'яса. Вона аж розпливається в соусі. Ой, мені дуже смакує. М'ясо розпадається, дуже смакує. А ось так виглядає мікс риби на грилі для одного. Подивіться на цю порцію. Тут в нас грильований восьминіг, грильований кальмар, риба і теж грильований кальмар. І, звичайно, гарнір весь. Також ми замовили автентичну страву клефтіко, ягнятину запечену з картоплею, і курячі сувлаки, шматочки курки обсмажені на шпажці з гарніром. А до цього прекрасного обіду, звичайно, келих домашнього вина. Ямас! Ще одна особлива пригода, яку дарує Родос, це подорож на острів Сімі. Ми обрали Fast Boat – це швидкісний катер, який долає шлях лише за 1 годину. Ціна такого квиточка – 49 євро. А для дітей до 11 років вартість 22 євро. Ось ми на кольоровому острові Сімі і маємо тут 3 години для прогулянки. Сам острів Сімі відомий своїми яскравими будиночками. Будинки у порту Ялос, до якого ми прибули, зведені у 19-му, початку 20-го століття, коли острів був багатим завдяки торгівлі та ловлі губок. Вони мають яскраві кольори – жовтий, рожевий, бірюзовий, теракотовий. Порт забудований так, що будиночки ніби піднімаються вгору по схилу, утворюючи амфітеатр із видом на гавань. Це одна з найбільш фотогенічних картинок усього Додеканезького архіпелагу. Архітектура поєднує грецькі і венеційські риси, адже острів довгий час перебував під впливом різних держав. Сьогодні вся стара частина Сімі охороняється як архітектурна спадщина. Нові будівлі зводять у тому ж стилі, аби зберегти унікальний вигляд острова. Сімі вважається одним із найкрасивіших островів Греції. Сімі колись був відомий на весь світ своїми нерцями, які видобували для острову натуральні губки. Ця традиція принесла острову багатство, і навіть сьогодні тут можна купити справжні натуральні морські губки. Тут працювали цілі династії нерців, а губки Сімі експортували по всьому світу. Дайвери лишають на малесенький кусочок ось цих організмів, щоб потім з них далі росли наступні. У порту ж стоїть пам'ятна плита нерцю Стахісу Хадзісу, який у 1913 році пірнув на 88 метрів без спорядження, щоб підняти якір затонулого корабля. Під водою він пробув майже 4 хвилини. Цей подвиг зробив його символом майстерності та сміливості всіх нерців острова.
Якщо ви завітаєте до одного з ресторанів, обов'язково спробуйте місцевого кулінарного символу острова. Це малесеньких креветочок, які називаються сімі шрімс. Що цікаво, їх їдять прямо як закуску. Відразу із панцирем. До пива ідеально. А після прогулянки по Сімі нас чекає ще один подарунок. Це зупинка у бухті Святого Георгія. Тут ми лишаємося на 30 хвилин для купання. Дістатися сюди можна тільки з води, тому купання тут відчувається ще більш особливо та унікально. Родос – це не просто острів, а пригода для всіх почуттів. Можна загубитись у середньовічних вуличках, а вже за годину опинитися біля бірюзових лагун, де море здається скляним. Це місце, де історія лицарів переплітається з ароматом оливкових гаїв, а античні руїни стають тлом для вашого келиха місцевого вина. Родос варто відчути на смак, на дотик і на подих вітру біля моря. І тоді він назавжди залишиться у вашій пам'яті. У Греції кажуть «сіга-сіга», що означає «повільно-повільно». «Сіга-сіга» – це більше, ніж слова. Це стиль життя в Греції. І, мабуть, найцінніший сувенір, який ми забираємо з Родосу – це вміння жити повільніше і насолоджуватись кожною миттю. А забула, не забудьте підписатися та поставити вподобайку, бо випуск був настільки насиченим, що аж вилетіло з голови. Дякую.